Ціни за комірни у платіжках дедалі більше нагадують плату за оренду квартири. Тож кияни у пошуках варіантів для збереження сімейного бюджету чого тільки не вигадають. Навіть віконні жалюзі перетворюють на джерело електроенергії. Отримувати струм зі звичайних металевих жалюзів киянин Євген Ерік навчився 3 роки тому. Облаштував їх фотопанелями і під'єднав до розумної системи, яка працює лише від смартфону. Собівартість квадратного метра такого гаджету близько 300 доларів. Летом ми просто перестали использовать кондиционер, в принципе. Балкон, который смотрит на юго-запад, может генерировать около 500-700 ватт в час. То есть и до 4-5 кВт в день. Если же мы говорим о больших панорамных окнах, то здесь может быть даже избыток энергии, который можно продавать по зеленому тарифу.